стилі і дизайну вражає своєю різноманітністю. Саме щоб орієнтуватися у трендах і створена програма «Дизайн Тур». Привіт, мене звуть Настя Ковальова і ми починаємо! Сьогодні у програмі одразу дві круті дизайнерські події. Завітаємо на відкриття шоуруму крутої української фабрики «Донна» у Києві та відвідаємо відкриття шоуруму «Бенджамін Мур». Буде цікаво! Відкриття нового шоуруму – безумовно свято для української архітектурної спільноти. А коли мова йде про шоурум «Донна», то й поготів. Чому цьому варто радіти? Зараз дізнаємось. «Донна» – український виробник стильних меблів та предметів інтер'єру. Флагман українського предметного дизайну. І хоча сама компанія з Дніпра, слава про неї лунає далеко за межами не те, що цього міста, а й країни. Давно знаю ребят «Донна» і бачу, як вони розвиваються. І це дуже крутий шаг – відкрити свій шоурум з своєю собственною колекцією, яку вони створили совместно з такими крутими дизайнерами. «Донна» – це смілість, качество, сроки и классные решения. Это наш производитель, который берет наши смелые идеи, воплощает их в жизнь. Я ощущаю себя как на выставке в Милане. Я надеюсь, что заказчик украинский поймет замысел дизайнеров, которые насмотрены и действительно немножко опережают то, что будет. «Донна» – це традиційний родинний бізнес, що був започаткований Наталою та Олександром Донченко. І саме вони виводять український меблевий ринок на якісно інший рівень. Фішкою компанії є співробітництво із талановитими та креативними українськими дизайнерами. Тож представлення крутих меблів від «Донна» потребувало креативного підходу, що й відобразилося у новому київському шоурумі. Концепція шоурума дуже глибока, а іменно. Здесь собраны только те предметы мебели, которые мы создавали в коллаборации с дизайнерами. И вот здесь получился такой, условно говоря, музей-галерея арт-пространства, в котором мы можем это все лицезреть. Зібрати в єдине ціле творчість подекуди кардинально різних дизайнерів взяв на себе Валерій Кузнєцов. Саме студія «Декор Кузнєцов» займалась дизайном шоуруму. І на наш погляд, вийшло це у нього на всі 100. Шоурум «Донна» має власну харизму та виглядає просто фантастично. Предмети унікальні, які представляє і створює «Донна», повинні були виділятися. І вони є домінуючими в цьому пространстве. «Донна» – это, конечно, эмоции. Это наш добрый друг, который всегда рядом с нами, который никогда не ограничивает и всегда воплощает жизнь. Не спрашивает, зачем это надо. Шоурум очень понравился. Все выкрашено в один цвет и хочется сотрудничать, потому что свежо, креативно и классно. Шоурум «Донна» просто восхитительный. Это просто бомба. Это то, что в тренде, это то, что модно. Мне очень нравится, что он монотонный. И ты не теряешься в разнообразии дизайна, можешь сконцентрироваться на каком-то своем внутреннем состоянии, идеи, с которой пришел из задачи сюда. Такий собі монопідхід у кольорі шоуруму створює вау-ефект, як і меблі від «Донна». Стіни, стеля та підлога виконана у кольорі карамель-нюд, що само по собі підкреслює стильність предметів інтер'єру від «Донна» та робить їх акцентними. Дуже і дуже продумана презентація власного продукту. Браво! По суті, це пространство жилое, который каждый гость наш может надеть на себя. Посмотреть, как можно сделать привычную вещь, интерьер, мебель, но немного по-другому, особенно по-дизайнерски. Потому здесь у нас представлена и кухня, где мы можем в реальных условиях встретиться, выпить чашку кофе, даже приготовить что-то вкусное с нашими заказчиками, друзьями. Мы можем на диване прекрасно провести время, как в гостиной. Мы сможем уединиться в нашу кабинку шумопоглощающую, чемпедак. Также у нас есть рабочая зона. То есть мы постарались здесь отобразить спектр жизни человека. Як то кажуть, все для людей. І при цьому все це нагадаємо 100% український виробник, що крім актуального дизайну пропонує ще й відмінну якість. Коли наші професіонали творять ці зілля, це просто такий сумасшедший, кропотливий труд. І коли виходять такі зілля, коли ти реально радуєшся, і тому цей диван, хто його ізначально бачить, він одразу в нього влюбиться, 100%. Така модель не може не привлечь своє увагу. Это Мерседес. «Донна» – максимально різноманітна фабрика. Вона може втілювати і класичний дизайн, і сучасний, включаючи мінімалізм чи лофт. Кожен здатен знайти тут щось для себе. До речі, брендинг для компанії розробили і втілили брати Юдіни, які заклали в нього, крім іншого, дуже просту філософію. «Донна» може все. Хоча, як зізнаються брати, не обійшлося без складнощів, але це був приємний виклик. Вона максимально різностороння. Вона може займатися і класичним,
классическим направлением и современным направлением, минимализм, лофт, неважно. Ей все подвластно, она все может. И как раз благодаря вот этим всем возможностям у нас получился правильный концепт. Открытие Доны – это просто праздник, потому что Дона сама по себе праздник. Это прекрасные люди, Саша, Наташа. Назову их просто друзьями. А лучше, чем друзья, партнеры, ну не придумаешь. Шоурум нам нравится, он собран как образ Донни. Ну і звісно, сам простір шоуруму буде працювати не лише як виставочна зала для бездоганних меблів Донна, адже філософія компанії передбачає постійний розвиток не тільки власного бізнесу, але й архітектурно-дизайнерського ком'юніті навколо себе. Тут буде багато зустріч. Здесь будет много мероприятий. Вообще мы очень активная компания, потому семинары, тренинги, выставки, постоянный обмен опытом, вечеринки, вдохновляющие вечера, мастер-классы. Это все про Донна. Теперь у нас есть это пространство. Наша команда говорит «Донна Фэмили». У нас есть теперь в Киеве свой дом. Потому welcome. Мы всегда очень рады гостям. И вот эта жизнь сейчас забурлит просто всеми красками. Що ж, особисто нас у цій ситуації приваблює ще й той факт, що з відкриттям шоуруму у Києві Донна точно не зупиниться на місці. Колекція українських меблів буде поповнюватись, і ми впевнені, що це буде, як завжди, на висоті. Ми задаємо цю енергію, йдемо вперед, і все тільки так. Слава Богу, ми підбрали таку команду, з якою не страшно йти не тільки в Київ, але і в Європу, і далі, і завойовувати світ. Тому ми не зупинялися, ми рвемо вперед на 100%. Да. Створювали незабутні настрій на вечірці на честь відкриття шоуруму українські дизайнери, які відіграли власні діджей-сети. Спочатку власний сет відіграли брати Юдіни, потім запалювали своя студія. До речі, кожен з дизайнерів-діджеїв неабияк заморочився у підборі лайнапу, тож все пройшло у драйвовій та невимушеній атмосфері. Мы очень долго к этому готовились. Это был новый опыт, очень классный, яркий. Мне кажется, у нас получилась коммуникация с аудиторией за счет того, что Донна организовала такую теплую компанию, собрала всех классных творческих людей. Очень круто, что формат был довольно неформальный, в виде вечеринки, а не какой-то официальной версии. Класс. Закрывал вечерку диджей-сет от Кузнецовых, и это справді было феерично. Це саме той випадок, коли прекрасне було все – від атмосфери на вечірці до безпосередньо шоуруму. Донна – це про сенси, про якість та про перспективи. Приємно, що в Україні є компанії, які вносять вагомий вклад у словосполучення «Made in Ukraine». Стильно, красиво, концептуально. Новий шоурум Донна безумовно стане місцем, де народжуватимуться ідеї. А просто зараз відкриття нового шоуруму «Бенджамін Мур» у центрі Києва. Іноді незайвим буває додати яскравих фарб у життя. Я на відкритті шоуруму «Бенджамін Мур», де на цьому знається дуже добре. Фарбами саме цього бренду фарбують американський Капітолій. Компанія має майже 150-річну історію та спеціалізується на виробництві фінішного покриття. «Бенджамін Мур» – це більше 3,5 тисяч фіксованих кольорів, які можна адаптувати під власні потреби. Загалом же це близько 20 тисяч різних відтінків. Тож із «Бенджамін Мур» можна отримати потужний інструмент для реалізації власних амбіцій у дизайні. Ми працюємо з «Бенджаміном Муром», тому що це качественне краски, которые очень хорошо себя проявляют в эксплуатации. Краска на стене держится в прекрасном состоянии не год, не два, а лет пять минимум. «Бенджамін Мур» позволяет решить любые задачи, как в плане практичности, так и в плане эстетическом, в плане колористики, подбора нужного оттенка, внутреннее, наружное применение. Компания «Бенджамін Мур» – это одна из немногих компаний мировых, где работают целые подразделения, которые вырабатывают новые оттенки, новые виды краски. Компания «Бенджамін Мур» входит в пятерку мировых лидеров по производству краски и лакокрасочных покрытий. В Украине «Бенджамін Мур» представляет Денис Личов. Людина, яка стоїть на сторожі не тільки якості, а й концептуальних рішень. Саме він такий собі медіатор між численною кількістю можливостей, що дає «Бенджамін Мур», та ідеями клієнтів. Основная масса клиентов – это все-таки архитекторы и дизайнеры, поскольку люди, которые творят, они не хотят быть ограничены в своих возможностях. Из «Бенджамін Мур» они могут выбрать любой цвет, любой оттенок, и они не ограничены ничем, кроме своей фантазии.
І це дійсно круто. Саме тому відкриття нового шоуруму «Бенджамін Мур» у серці Києва на Воздвиженці стало знаковою подією у дизайнерському світі України. У нас великий шоурум, починає з великого кількості цветов, які представлені прямо здесь на стінах в виде цветових дисплеїв. Чим вони удобні? Во-первых, ви бачите практично всі наші цветові колекції, доступні вам. Плюс в дисплеях є цветові стікери. Ви можете їх вживати в свої мудборди, в свої проекти, можете брати з собою. Плюс у нас здесь великий кольоровочний пост з великим запасом товару. Приходячи сюди, можете сразу приобрести пробник. Довольно быстро можем вам отпустить и краску, даже большой объем краски. Также у нас есть лаунж-зона, в которой человек может просто отдохнуть, выпить чашечку кофе, поговорить со своими друзьями, клиентами, обсудить какие-то вопросы. И есть, конечно же, бар. Называется Benjamin Moore Color Bar. Відкриття нового шоуруму не обійшлося без такого собі перформансу. Одразу кілька талановитих художниць безпосередньо під час вечірки намалювали мурал у новому спейсі Benjamin Moore, продемонструвавши неперевершену якість продукції компанії. Фотозони, диджей-сети, авторські коктейлі. І це далеко не все, чим дивували на заході. Только что мы пробовали делать аромасаше, подбирали ароматы, украшали восковую палитру разными цветочками и декор-элементами. Теперь это все засохло, и мы заберем это домой в свои гардеробы. Сегодня очень понравилась тусовка, встретила старых друзей. Все очень классно, интересно и весело. Але ентертеймент – це лише частина завдань, що ставили перед собою представники компанії. Основним завданням було познайомити гостей із можливостями та потужностями Benjamin Moore в Україні. Звісно, у нас є віддільна кольоровочна кімната, тобто у нас тут міні-производство краски, ми всі краски тонируємо на місці. Звісно, є пространство для презентації, для обучення, тобто ми хочемо розвиватися і ми хочемо, щоб розвивалися вместе з нами наші клиенты. Планируем несколько этапов обучения и маляров, и дизайнеров. И планируем расти вместе с ними и с качеством их проектов. Вечірка вдалася на славу, и каждый из гостей залишився задоволений. Я вообще не знала, есть ли они в Украине. Начала кидать запросы, искать, где они есть. Оказалось, что они есть. Я пришла и начала работать. У них огромный выбор цветов, огромная палитра. Для дизайнера это вообще самая лучшая и удобная компания для работы с красками. Плюс мне нравится оперативность, что бы я ни попросила, на когда бы не нужно было затонировать что-то. Ребята справляются всегда, и спасибо им огромное за это. Буквально каждый из дизайнеров отмечал 100% якість фарб Benjamin Moore. Від гіпоаллергенних фарб, що можна використовувати у дитячих, до стійких фарб для суспільного простору. Они ставят акцент на износостойкости красок и на их практичности. Поэтому наши финиши при правильном нанесении и выдержке всех технологических норм, они прекрасно моются, очень долго служат, они не выгорают, они все экологичны. Экологические стандарты США гораздо выше, чем в Европе. Все, что вы можете потребовать от краски, у нас это есть. Мы просто лучше. І з цією тезою дуже просто погодитись. Переконатись у цьому можна, завітавши у новий шоурум «Benjamin Moore» у Києві. Коли мова заходить про фарби і фактури, важливо не загубитись у різноманітті та отримати максимальну професійну консультацію. Що ж, «Benjamin Moore» – місце, де тебе точно почують. Це все на сьогодні. Рівно за тиждень ще більше новин світу дизайну тільки у нас у канонічній програмі «Дизайн Тур». Побачимось!